Взагалі, Кабмін схвалив новий порядок бронювання чоловіків, які підлягають призову, і от відповідна постанова в понеділок була опублікована на сайті уряду. Відтак, передбачається відстрочка від мобілізації для 50% і більше держслужбовців та працівників важливих для країни підприємств. Вона не може перевищувати строку проведення мобілізації для військовозобов'язаних, які працюють в держорганах, та 6 місяців для працівників життєво важливих установ.